З вересня у Хмельницькому почастішили затори. Наскільки можливо змінити ситуацію? Тягнули за роги трактором кілька кілометрів. У Красилівському райсуді розглядатимуть справу знущання над коровою. 5 кілограмів важить одна капустина. 87-річна жителька Волочиської громади розповідає про свої секрети вирощування овочів. Ця гнучка така, оце перехрестя, де Бендери, там завжди так, кожного ранку. За місто їжджу, західноокружною, кожен день. Ну, ці затори останню неділю, відколи 1 вересня. Хмельницький, 9 година ранку, на проспекті Миру утворився затор з десятків машин. Із початком навчального року пов'язує часті затори в місті таксист із 30-річним стажем Олег. 1 вересня діти пішли в школу, багато замовлень, батьки доставляють дітей в дитячі садки, в школи. Через затори, каже Олег, ускладнюється і рух, і робочий процес його учасників. Я за всіх таксистів зараз скажу однозначно, це ми не можемо обслужити просто всіх пасажирів. Багато дуже замовлень, а ми просто-напросто не встигаємо. Ну і люди запізнюються на роботу. Чекає на маршрутне таксі хмельничанка Алла. Вона в декретній відпустці. Говорить, коли їздила на роботу, доводилося постояти в заторах. Особливо вранці, і це дуже помітно з початком навчального року, з 1 вересня, коли вже батьки везуть діток в навчальні заклади. Із 1 вересня навантаження на автошляхи міста дійсно збільшується. Говорить, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Віталій Засоренко. Світофори, так як і працювали, так і працюють. В тому самому режимі деякі світофорні об'єкти ми аналізуємо, вдосконалюємо їх роботу, змінюємо графік пропуску транспортних засобів. Зміна в роботі світлофорів покращить ситуацію на дорогах, говорить водій Євген. Дослідити, чому такі затримки на світлофорах. Я ж виїжджаю напряму за місто, основна пробка біля газконтори, тому треба це питання дослідити і виставити по-іншому час затримок цих. По перемоги вниз взагалі проїхати теж не можна. Аби не стояти в заторах, Віталій Засоренко радить власникам автомобілів утриматися від виїзду без нагальної потреби. Не виключає запозичення досвіду країн Азії. У великих містах вже застосовується практика виїзду транспортних засобів з чотними номерами і з нечотними. От по якихось днях. Можливо, і колись в нас таке буде застосовано. Наразі ж, говорить Віталій Засоренко, після моніторингу дорожньої ситуації в місті за потреби вкотре скоригують роботу світлофорів. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. 53 гривні 29 копійок – така середня вартість пального в області, розповів у коментарі Суспільному начальник відділу розвитку споживчого ринку обласної військової адміністрації Олег Гарник. Із його слів, влітку ціни на дизпаливо виросли на 13-14%, на бензин – на 15-16%. Причиною цього стало підвищення ставки ПДВ з 7% до 20% і також підвищення акцизного збору. Слід зауважити, що ці вимоги діяли і до повномасштабного вторгнення Росії на територію України, тобто податки повернулися до того рівня, який діяв до повномасштабного вторгнення. Ще підвищенню цін сприяло підвищення цін на нафту. Також, якщо, наприклад, на початку року ціна за барель марки Brent коштувала на початку року $88-87, потім вона знизилась до 75 на початок літа, а зараз вона знову піднялася до позначки $89 США за барель. Олег Гарник говорить, пік зростання цін на пальне минув. На його вартість, окрім цін на нафту, впливатиме насиченість ринку пальним і активність бойових дій. Наш ринок в минулому році пройшов два таких критичних моменти, пов'язаних з цими подіями. Це на початку минулого літа, і коли ринок трансформувався і переналаштувався, нові шляхи і нові методи постачання пального з Європи, а також в кінці минулої осені, коли наші об'єкти енергетичної інфраструктури були під ракетними обстрілами. І на сьогоднішній день ринок, в принципі, нас пальним насичений, дефіциту не передбачається. У першому півріччі цього року, розповів Олег Гарник, ціни на пальне знижувалися в порівнянні з початком року на 13% на бензин і на 20% на дизпаливо.
Красилівському районному суді Хмельницької області розглядатимуть справу знущання над коровою. Випадок стався у травні у селищі Антоніни Хмельницького району. Вчора, 5 вересня, там відбулося підготовче судове засідання. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка районного суду Світлана Кушмінська. За її словами, судовий розгляд відбудеться 15 вересня. Каже, ймовірно, засідання матиме особливості. Він не зовсім здоровий, оскільки є як законний представник, то я не знаю, чи буде вона в закритому чи відкритому розгляді, хвора людина. Кримінується йому дві статті, 185 частина 4, це викрадення чужого майна, поєднана з проникненням в інше приміщення, вчинене в умовах воєнного стану. Це він викрав в гімназії 4 ноутбуки, якраз в той день, як корову цю вкрав. Інша стаття – це 299 частина 1, жорстоке поводження з тварин. Якщо провину доведуть, обвинуваченому загрожує обмеження або позбавлення волі від 1 до 3 років. За словами представниці громадської організації зі захисту тварин UA Animals Ольги Чевганюк, у викраденні корови, знущанні над нею, зокрема зґвалтуванні, запідозрили 22-річного місцевого жителя. У поліції відкрили кримінальне провадження, а у липні його закрили. І відкрили знов після наполягання власників тварини і зоозахисників. Зіграла роль PC Animals і те, що наші дописи сильно розповсюджуються, на них звертають увагу і тому не можуть просто прикрити якісь кричущі справи, як цю, наприклад, нам повідомляють про хід справи. Прес-секретарка райсуду Світлана Кушмінська каже, обвинуваченій йдеться, що підозрюваний прив'язав тварину ланцюгом до трактора і волік її. Щодо інших дій стосовно тварини не йдеться, говорить прес-секретарка. Сьогодні, через 3 місяці після знущань, корова виглядає здоровою, каже її власниця, і показує тварину на пасовищі. Дочка власниці Людмила Булка припускає, що одним судовим слуханням тут не обійдеться, бо мають заслухати 4 свідків. 87-річна жителька села Соломна Волочиської громади Станіслава Школьник веде нас на свій город, показати, як цього року рясно вродила капуста. Ця городина і справді вродила щедро. Капустяні голови величезні, зійшли і виросли, каже, всі до останньої заробленої в землю насінини. Та ділиться досвідом, що треба робити, аби капуста добре вродила. Як нема дощу, треба підливати, треба трошки підсипати, підкормлювати. Сапала ціле літо. Сапай, ти сапай, вже заростає, ти сапаю. То тупіро вона від Маткої Божої починає до 21 числа, саме росте капуста. То вона тупіро росте. Та хоч капуста ще не виросла як слід, Станіслава вже зрізає найбільшу. Була така здорова, що я ж все попервертала, такий прямо голові, що не годин. Є так було, що 5 кіло мала. По капустину до борщу до Станіслави прийшла сусідка Люба. Господиня ладна зрізати її не одну. Капусти так багато, що їй, каже, не шкода. Я тобі зріжу з одну. Та нашу мені з одну? Ну, то от, а я мені не хватить, мені що на завтра на борщ? Зі слів Станіслави, капусти вона саджає щороку багато. Трохи на продаж, більше собі. Часом менше, часом більше. Люди купляють, собі січу, і тушу, і вареники з того. З капустом, і капусняк борщ варити. Скільки квасить капусти на зиму, каже, залежить від урожаю. А часом кастрюлю, а часом кріжалок багато кладу на голубці. Бо люблять, як приносять чару, всі люблять річани. Голубці рясових не люблять. Треба було ціле літо хильце нарубитися. Що зробити? Треба. Цього року все вродила щедро, каже сусідка Станіслава Любов Гуменюк. І груші з яблуками, і огірки з помідорами, і картопля, і навіть кавуни, які вирощує для своєї родини. Не знаю, тут же є різні. Які діти привозили нам, я не зернята збирала. Кавуни то щороку сіємо для себе. Для себе, для дітей діти приїдуть. То от хлопці були, дрова різали, то ми... Пішла, вирвала, дала один, різали. Хлопці електрики були, теж розрізала один. Із її слів, погода цього року сприяла багатому урожаю, але й праці від весни довелося вкласти немало, щоб восени збирати такий урожай. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Пиріжки сьогодні будуть з картоплею.
картоплі, зварили картоплі, насмажили туди цибульки і помастили хорошо. Смажені пиріжки – то найулюбленіша страва, яку у рідному селі готували чи не щотижня. Пригадують в родині переселенців з Новотроїцького, що на Донеччині. Тепер їх смажать у Хмельницькому. До Хмельницького ми попали 7 березня. Ми живемо під Волновахою. І ми виїхали від тіля 3 березня, і ми їхали оце 4 суток. 71-річна Лариса Бондаренко розповідає, чому довелося покинути рідну домівку. Проходив нас траса Донецьк-Маріуполь, і ми живемо прямо на цій трасі. Наше село кинуло 3 бомби, і ми опустилися в підвал. Коротше, світла немає, газу немає, води немає, магазини закриті, нічого немає. У Новотроїцькому жінка жила із дочкою та зятем, які мають ментальні розлади. У Хмельницькому, як і у рідному селі, єдиним доходом родини є пенсії. Діти – інваліди дитинства обоє. Вони за мною, нема більш нікого. Його батьки померли, і я одна. Моя дочка переболіла у дитинстві менінгітом. І дуже, дуже боліла вона, ми думали, що вона не виживе. Доця, ну давай сідай, мені трошки допомагай. З дочкою і зятем, каже Лариса Бондаренко, 24/7. Я їх не можу так бросити, щоб оставити, щоб десь мені лягти навіть в лікарню. Я переживаю, гуляють самі, у магазин ходять самі, я пишу записку. Ну, гроші не розумію, звісно. Диви, який пиріжок, гарний пиріжечок вийшов. Диви, який. Давай ще, ліпи. Ілля та Оксана разом 27 років. Познайомились в спеціалізованій школі. Кажуть, пам'ятають першу зустріч. Вперше я побачила його в школі. Був хорошим, спокійним хлопцем. Мужчина хороший, гарний. Родину переселенців відвідує двічі на тиждень, каже соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Тетяна Поліщук. У нас ми з червня місяця допомагаю їм по господарству, так як їй важко ходити, їй важко спускатися, треба сходити в магазин, треба принести води, деколи поприбирати треба. Також благодійний фонд надає їм допомогу продуктовими наборами щомісяця, засобами гігієни. О, дітки, пірожочки вже готові. А ну будемо пробувати час. Маленький. Ой, ми мріємо всі з моїми діточками попасти на рідну землю. На рідну землю. Я приїду, я буду цілувати. Буду плакати, звісно. Валерія Курій, Дем'ят Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Дорога додому. З окупації, полону, поля бою, з-під завалів. Тисячі українських сімей місяцями чекають на можливість гідно попрощатись з рідними. ДНК-лабораторії не справляються з обсягом експертиз. Чи все зробила Україна, щоб скоротити чергу тих, хто очікує на прощання? Дивіться розслідування «Черга на прощання» 6 вересня о 22-й на місцевих каналах Суспільного. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.